ми так розуміємо, з вулиці просвіти. Доброго дня. Повністю все. Потекло. Весь пісок, який безпосередньо привезли на ремонт вулиці. Тепер максимум все потекло в центр. Весь пісок, як ми бачимо, як би тут, ой, ситуація неприємна. Скільки роботи, а все з вулиці Просвіти нас зараз всіма магарами стікається повністю центр міста Львова. Гроза 27, ой, 31.07.2018.